Ніколи не забудемо наших захисників. В Івано-Франківську провели турнір з міні-футболу пам'яті воїна Віктора Паньківа. Організувала захід громадська організація «Спілка волонтерів Прикарпаття». На турнірі побувала наша Тетяна Дадак. На футбольному полі першим подає м'яч син загиблого героя Давид. Спецпризначенець Віктор Паньків загинув наприкінці травня. Йому було тільки 36. Чоловік боровся з російськими загарбниками із 2014 року. Пекельне горнило боїв на сході України неабияк загартувало тіло і сильний дух молодого бійця. Звільняв від терористів Слов'янськ, дивом вижив на горі Карачун, отримав осколкове поранення під час мінометного обстрілу, але ніколи не скаржився. 24 лютого, коли Росія розв'язала повномасштабну війну проти України, Віктор Паньків уже був у повній бойовій готовності. Дружина Оксана з великою любов'ю і теплом згадує про свого коханого. Каже, одружилися перед самим відправленням Віктора на фронт. Тож, як сім'я, разом були недовго. Віктор для мене був справжнім мужчиною, найкращим, скажу, для моєму житті, і таким і залишиться, я впевнена. Вдячна йому за всі емоції, які ми пережили разом. Він був дуже яскравою особистістю. Той, хто з ним спілкувався, його хоча б трішки знав, то ніколи його не забуде. Я в цьому впевнена. І я знаю, що він достойний таких турнірів, він достойний, щоб про нього пам'ятали. Він був скромний, він ніколи не хвалився про свої якісь там досягнення. Йому не треба було це робити, тому що всі це бачили. У турнірі взяли участь побратими Віктора Паньківа. Кажуть, для них він був як батько. Віктор завжди нам радив, як краще поступити. Він був дуже хороша людина, вічлива, завжди міг порадити, завжди допомагав. Він ніколи не відмовляв хлопцям, будь-якій біді завжди перший йшов на зустріч. Радник, він був сама хороша людина, яку я міг знати. У взводі Віктора служив і Руслан. Каже, його командир не був фанатом футболу, але завжди підтримував командні види спорту. Любив там, де збираються люди. Бо якщо люди збираються всі разом, мирно, гарно пограли, гарно провели час, і це єднає колектив. Він завжди любив на базі, щоб пограли футбол, десь поїхали, якусь ігру заграли, навіть не прийняючи футболу. Він любив, бо якщо люди гуртуються, в них є спільна думка, в них є спільні інтереси виробляються, і вони разом йдуть до кінця. Я розумів, що якщо ми кудись їдемо, я у безпеці, він наперед. Міг все продумати, починається від води, закінчується, де ми маємо спати. Загалом у турнірі взяли участь 6 команд – поліцейські, військовослужбовці, служби судової охорони та волонтери. Важливо пам'ятати наших захисників, наших героїв, які просто борються за нашу перемогу. І одним з таким був Віктор Паньків. Він як поліцейський, як спецпризначений, виконував честю та гідністю свій обов'язок до кінця. І саме при виконанні бойового завдання загинув. Він буде жити, ще раз скажу, в наших серцях до кінця. Волонтери Прикарпаття обіцяють і надалі організовувати пам'ятні турніри. І таким чином вшановувати усіх героїв України.